Олег Семенюк мешкає в будинку номер 58, що на вулиці Шосейній. Говорить, рік тому працівники обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» демонтували залізні цистерни. Зараз територія котельні огороджена не повністю, ніяких попереджувальних знаків немає. Доступ до котельні та прилеглої до неї території вільний. Чоловік розповідає, що часто бачить тут дітей. Тут у нас є свободний доступ до аварійної ділянки. Ось яма ця, вони які дирки, дивіться, мій малий, йому 2,5 роки, він сюди прилізе, чи ногу засуне, зламає, чи що, нічим накрита ось оцю палку, дерев'яшкою було. Постоянно тут, коли баки були, тут не видно було, тут бомжі спали, зброд, наркомани, воно навіть шприці ще валяються. Тож, оцей забор, він стоїть, якби, я вважаю, що це він не стоїть. Хіба це стоїть оце? Я вважаю, що це дуже небезпечно. Дуже небезпечно. Оце теж позрізали. Ось гостре, дивіться яке. Не дай Бог споткнувся, упав чимось головою чи чимось ударився. Це ж біда, хто за це буде відповідати? Чоловік говорить, що глибина ям, які залишилися після демонтажу цистерн та зараз накриті залізними пластинами, близько 3 метрів. Смотримо сюди, от воно вже ламається, гнівує. Я так розумію, так як тут корита, через рік влага, через рік воно прогніє, і там таке вже буде, і провалиться. І чоловік буде, неважно, дитина, то ли взрослий буде йти, і він під своїм весом може проламати. Вікторія Деордієва розповідає, що 11 червня вирізали частину огорожі. Тут було все закрито, хтось вирізав. Микола Логвінов, директор обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго», коментувати ситуацію відмовився. Олександр Омельчук, заступник міського голови, говорить, що про ситуацію знає і вже розпорядився встановити огорожу та попереджувальні знаки. Я визвав директора «Миколаївоблтеплоенерго» задля того, щоб він привів до ладу паркан, поставив огорожу та відповідно табличку з інформацією про те, що це за об'єкт і що поводження на цьому об'єкті дітей без дорослих, воно може привести до трагедії, щоб цьому запобігти. Я думаю, що паркан огородять вже сьогодні увечері, максимум завтра, бо це невідкладні дії, а подальша вже доля цього об'єкту буде вирішуватися депутатським корпусом, оскільки це є комунальна власність. Людмила Шишкіна говорить, що дітям у дворі гратися ніде. Тому мешканці будинку хотіли на частині неогородженої території котельні зробити своїми силами дітям майданчик. Але керівництво обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» не дозволили проводити будівельні роботи. Нашим дітям реально ніде гратися. Там смітник, там ось це ось. У минулому році жили без хатчинки. Взагалі неможливо було підійти навіть ось до цієї території, до лавки, тому що запах стояв просто неймовірний. Олександр Омельчук, заступник міського голови, говорить, що дитячий майданчик зробити можна, але після процедури списання цієї власності з обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго». Потрібно розділити процес на дві частини. Перше – це списання непотрібного майна з «Миколаївоблтеплоенерго», і друге – це влаштування майданчика. Щодо першого, то є досить зрозуміла процедура списання, яка існує в законодавчому обґрунтованому вигляді. А щодо влаштування дитячого майданчика, тут потрібна ініціатива мешканців, депутата, кошти з міського бюджету і, власне, реалізація цього проєкту. Вікторія Андрушків, Василь Філімон, Сергій Короп'ятник. Новини ЮА «Миколаїв».